У 1654 році Україна стала ареною військових змагань за володіння її землями між Річчю Посполитою та Московським царством. Довготривала руйнівна війна завершилась підписанням у 1667 році Андрусівського перемир'я, яке розділило козацьку Україну на дві окремі частини. Правобережжя відійшло до Польщі, а лівобережжя – до Москви. На чолі кожної був власний гетьман. У 1687 році булава гетьмана лівобережної України потрапляє до рук добре освіченого і по-європейськи вихованого генерального осавула Івана Мазепи. Він правив гетьманщиною довше, ніж будь-хто з його попередників, впродовж більше ніж 20 років. В історії України ця постать і період його гетьманства досі викликають гострі суперечки, різні, часто полярні думки, від захоплення до різкого неприйняття. Треба сказати, що це не до кінця вивчені і взагалі суперечливі обставини. Взагалі-то після так званої зради Мазепи у 1708 році Петро наказав знищити усі його портрети. Із усіх, які зараз існують, нема двох подібних. Я думаю, що ми, можливо, і ніколи не дізнаємося, як виглядав Іван Степанович Мазепа. Тим більше, що ми знаємо, що про людину, а тим більше про політика, державного діяча, судити не можна з того, що вона про себе говорить і що вона про себе пише. Але вона розповідає про себе ще своїм життям, вчинками. Сам Іван Степанович Мазепа, він постать в літературі романтична, лірична, а для історії українського народу, для української історії це постать трагічна. Ставши гетьманом, Мазепа прагнув об'єднати всі українські землі і зробити з Гетьманщини державу західноєвропейського типу з козацьким устроєм. Він розширив і працював в напрямку розширення шляхетського козацького землеволодіння старшинського. Він прагнув поновити в правах Гетьманщину, а саме у отриманні права на експлуатацію ресурсів, зокрема, промисли, млинарство, потім переправи, бортництво мало перейти до відання гетьманської адміністрації. Він стояв на питаннях по повернення коштів у скарбницю Гетьманщини для наповнення їх і зменшення податків до загальноімперської скарбниці. Поки Мазепа утверджував свою владу в Україні, у Москві відбулися доленосні зміни. 1696 року на російський престол зійшов молодий енергійний цар Петро І. Гетьману під час зустрічі з ним вдалося завоювати його повну довіру. Згодом між ними зав'язалися тісні стосунки. Він був радником царя, надавав йому активну допомогу в походах на турків і татар. Який, напевно, досяг найвищого становища у Російській імперії, який був правою рукою Петра І, який був першим кавалером ордена Андрія Первозваного в Російській імперії. Тобто він досяг найвищих почестей і міг змагатися у своєму становищі з тим же ж Олександром Меншиковим, полудержавним властелином, як його називав Пушкін. Союз Петра І і Мазепи раптово розірвався восени 1708 року під час Великої Північної війни між Московським царством та Шведською імперією за панування на Балтиці. Розгромивши польського союзника Московії, молодий і амбітний шведський король Карл XII розпочав похід на Москву територією України. Як свідчать історики, Іван Мазепа вже тоді передчував трагічний фінал цього наміру. Оця репліка, яку нібито він сказав Пилипу Орлику, коли все-таки Карл XII повернув на Україну, який чорт його несе сюди, він загубить і мене, і нас, і нашу рідну Україну. Війська Петра І відступали, застосовуючи тактику випаленої землі, руйнуючи міста і села, щоб стримувати просування ворога. І коли розпочалася оця московська-шведська війна, то вона була непотрібна і Україні економічно, політично, і з точки зору особистих результатів, і українській козацькій верхівці, і самому гетьману. Думаю, що за цих обставин усі питання взаємин імперії і митрополії, вони ще більше загострилися. Козацька еліта давно була незадоволена ставленням російського царя до українців. Петро І, незважаючи на його такий лубочний, іделічний образ, був тираном. Причому з такими майже патологічними жорстокими рисами є багато свідчень цього. І взагалі все те, що Петро робив, воно перетворювало
і провінцію, і метрополію у регулярну поліційну, ну, по суті, тоталітарну державу. І зрозуміло, що найбільше страждали люди, яких він найменше брав до свого державного рахунку. Це були ті самі українці, які посилалися на важкі роботи, з яких поверталося 60-30%. Це були оці побори. З початком війни це було розорення території. Потім військам Мазепи довелось самотужки захищати Гетьманщину та палити міста і села на шляху шведських військ. Такі деструктивні заходи посилили невдоволення козацької еліти діями Петра І. Вони почали шукати контактів із Карлом XII. Мазепа не афішував своїх намірів, але у листопаді 1708 року із загоном козаків залишив свою столицю Батурин і приєднався до шведської армії, яка наступала. Дізнавшись про дії Мазепи, Петро І відправив до України війська на чолі з Олександром Меншиковим, щоб захопити гетьманську столицю. Чому саме Батурин? В Батурині зберігалися запаси продовольства. Раз, друге – це зброя. І третє – це величезні запаси пороху, якого нагально потребувала шведська армія. Він дає наказ своєму найближчому другу і Меншикову, щоб він взяв Батурин і, відповідно, перекрив доступ Карла XII до припасів. Московіти з третьої спроби захопили Батурин, військове спорядження і провізію, які Мазепа приготував для власної армії і шведів. Меншиков не тільки захопив гетьманську столицю, а й наказав знищити все її населення. Від рук загарбників загинули тисячі захисників міста, в тому числі жінки і діти. Було знищено, за підрахунками, близько 6-7 тисяч цивільного населення. Не щадили нікого. Були знищені у церкві заживо діти під час оборони. Всіх дітей віком від 1 до 4 років зібрали в місцевій церкві разом із жінками і старцями. Відповідно, коли вірвалися до Батурина, всіх дітей дружно знищили, знищили жінок, не жаліли нікого. Оборонці, відповідно, прив'язали до колод і відправили їх трупи повільний з-под Дніпру до Дніпра з забороною місцевому населенню ховати, відповідно, під страхом смертної кари. Підручні Петра влаштували імітацію страти українського правителя. Вони віддали в руки ката опудало, яке символізувало Івана Мазепу. На 9-й день після символічної страти одночасно в храмах Москви і Глухова ім'я гетьмана було піддане анафемі, яка виголошувалася по усіх церквах Російської імперії. Тільки 10 липня 1918 року клопотаннями гетьмана Павла Скоропадського вона урочисто була знята. Отже, розправа Меншикова над Батурином, звинувачення Мазепи у державній зраді та обрання нового гетьмана за наказом Петра, Івана Скоропадського, спричинили розкол у козацькому середовищі. Налякана перспективою бути покараною, частина козацьких полковників, які раніше самі тиснули на Мазепу і підштовхували його до повстання, перейшли на бік царя. Невеликою була підтримка Мазепи з боку рядових козаків і селян, оскільки він до останнього не оголошував свої наміри. І українці потім не зрозуміли його політичних маневрів. Коли для Петра І і Карла XII настав час випробувати сили в бою, то на боці московитів козаків було більше, ніж на шведському. На початку липня 1709 року біля міста Полтава 25-тисячний шведський корпус зійшовся у двобої з московським військом, що налічувало вдвічі більше вояків. Чисельна перевага супротивника ніколи не була проблемою для Карла XII. До цього він перемагав набагато чисельніші російські і польські армії. Але ця битва була іншою. Шведський король, який зазвичай особисто вів свої війська, напередодні був поранений і передав командування своїм генералам. Це створило плутанину під час битви, плюс зимівля на ворожій території, яка значно послабила його військо. Різанина спричинила до того, що Мазепа втратив харчі, втратив те, що він обіцяв шведам, і відповідно Карл стояв перед питанням важкої зимівлі, тому що зима 1708-1709 року показала складність і великий мор серед шведської армії. Результатом Полтавської битви стала перемога московської армії. Мазепа і Карл XII змушені були рятуватись втечею і шукати притулку у володіннях Османської імперії. Приголомшений поразкою, український гетьман менше ніж через 3 місяці помер. Разом із Мазепою емігрував генеральний писар і його довірена особа Пилип Орлик. У квітні 1710 року його і було обрано гетьманом України у вигнанні.
обрано було гетьманом в екзилі Орлика, який, відповідно, продовжив справу свого вчителя і батька. Тисячі українців, що підтримували Мазепу, склали зброю та покаялися. Частина їх була помилована, частина страчена. Для України наслідком Полтавської катастрофи стала московська військова окупація і ще більше обмеження автономних прав козацько-гетьманської держави. Потрібно сказати, що і в Мазепи тут ставка на Карла XII була хибною. Правда, історики вже не розуміють зараз і ставлять питання, чому Мазепа, такий досвідчений політик, не міг прорахувати оцього результату поєдинку між Петром і Карлом XII. Але це вже було після Полтавської баталії, а в 1707-1708 році зірка Карла XII стояла високо. Він вважався непереможним полководцем. Представники дипломатичних місій європейських держав приїжджали до нього для того, щоб відмовити його від війни. І тут зрозуміти Мазепу можна було. Повстання Мазепи проти Петра І посилило прагнення царя інтегрувати Гетьманщину до імперії. Імперські війська в Україні було розміщено на постійній основі. За новим гетьманом Іваном Скоропадським наглядав російський резидент, якому для запобігання так званої зради у разі потреби дозволялось використовувати полки російської армії. Сенат, який контролював внутрішнє життя Гетьманщини, він мав право вмішуватися у справи Гетьманщини, і деякі питання вирішувалися напряму, і гетьман не мав абсолютно ніякого доступу до вирішення питань, які вирішувалися в Петербурзі, тобто в столиці імперії. Гетьманську столицю перенесли ближче до московського кордону, до міста Глухова. Було вжито заходи, спрямовані на руйнування України як самостійного економічного організму та поступове перетворення її на російську колонію. Розпочався період наступу тотального на права і, відповідно, правовий статус Гетьманщини, пов'язаний з тим, що, по-перше, фіскальна система підпорядковувалася центру, по-друге, встановлювалися особливі податки на кордоні митному між Гетьманщиною і російськими територіями, російськими губерніями. Відповідно, це дозволило російським купцям захопити торгівлю, тому що експорт збіжжя і експорт виробів мав здійснюватися тільки через московські порти російські, це через Петербург, через Архангельськ, а всі інші були заборонені. Розпочалась масова роздача маєтностей російським військовим, а також, відповідно, державним діячам. І гетьман втратив право на міжнародні зносини, тобто повністю відбувався процес поступової інкорпорації Росією українських територій до складу імперії. Після закінчення в 1721 році Північної війни Петро І оголосив себе імператором Російської імперії, а Гетьманщину почали називати Малоросією. До 1722 року, до смерті Скоропадського, в принципі, ці інтеграційні процеси були майже завершені, і Петро в 1722 році розпорядився заборонити обрання гетьманом і залишився лише наказним гетьманом Полуботок. А створена була перша малоросійська колегія, на яку покладалися певні функції, пов'язані із судочинством і контролем за діяльністю Гетьманщини. Обмежень зазнала і українська культура. Цілеспрямовано звужувалося вживання національної мови, були введені обмеження на видання книг. Освіту було взято під нагляд державної цензури. Посилювалася залежність української церкви від московської патріархії. Отже, спроба Івана Мазепи вихопити Україну з чіпких лап московського царства зазнала трагічної невдачі. Невідомо, якою би стала Україна, якби Полтавська битва завершилась перемогою Карла XII. Але нам достеменно відомо, якою хотів бачити свою батьківщину гетьман Іван Мазепа. Тому його вчинок залишив глибокий слід в українській історії, а його ім'я стало символом боротьби за незалежність України для майбутніх поколінь.